Так, всім привіт. Сьогодні 15 жовтня. Приїхали ми тут до ставочка. Гребельку вирішили робити, бо це ж гукали 1+1. Хоч хотіли, щоб вони зняли відео. Короте, щось каже далеко їхати. Бензин зараз дорогий. То будемо самі, значить, відео знімати. Що піду покажу, як було. Потім покажу, як вийшло. Ну і все. Да, та я ж кажу, що 1+1 приглашали. Ну вони щось не приїхали, то прийдеться тепер самому знімати. Не приїхали. Там щось не хочуть. Піднімаємо. Вони марафоном дзвонять. Да, да, да. Піднімаємо рівень у річку. Ага, вони ж там казали, що воно набереться, так? Ми доїдемо в дом. Ну так. Готуємося тут, щоб набирати на річ. Так, водолазів визвали, ось бачите. Коль, улыбайся. Іди на! Не матюхайся! Будеш популярний! Ну, автографи тебе будуть всі брати. Що, не віриш? То як полови всі насобираєш. Тут там буде і там буде. Що? А зі на Сережу мотоцикл візьмеш. Нема там риби. Хоч пусто, бля. Можуть поносити. Прутки виглядають на бетоніроні. Уголок приварений. І до нього квадрати варені. Дуже буде хорошо держати. Зараз ще одну дошку зверху. Сантиметрів 30 десь плюс-мінус буде підніметься. Коля, а ну! Иваныч! Ну да, густоватый. Тут надо еще по чулу. Не вспеваем. Крутится, робиться. Блять, воду поднимаю. Так, уже майже половина. Так, все. Доробили. Так, получилося.
Так що думаємо, що буде все нормально. А там покаже. Думаю, хуже точно не зробили. Ну що, короче, діло зробили. Бачите, як добре, що гуртом зібралися. Раз-два і зробили. І надіємося, що будуть у нас зимою чи осінню опади. Бажано, звісно, щоб сніг був. Набереться трохи ставку водички. І буде більше трошки уровень. Якщо щось десь буде стікати, то все одно ставку можна більше оставатися. Зробили довше опалубку, звісно, робили чим.